Деяким політичним силам дуже би хотілося цю ситуацію, яка на сьогодні склалася між взаємовідносинами між районною радою і районною державною адміністрацією, перевести в політичну площу. Запевняю вас, 100% ніякої політики в цьому немає. Є елементарне невиконання своїх функційних обов'язків. Причому не тільки невиконання своїх функційних обов'язків, а є елементарна бездіяльність, злочинна бездіяльність. Суспільству і населенню Виноградівського району говорять абсолютно неправду. Оце мене найбільше турбує. Бо коли є дискусія між депутатами, між керівниками, то в дискусії або у цьому приймається законне і правильне рішення, яке задовольняє всіх. Але коли одна особа себе вважає, вибачте, я може грубе слово скажу, царком у Виноградівському районі. Це на мою думку, це моя особиста думка. Значить, районна рада з адміністрацією не можуть знайти спільної мови. Районна рада, депутати також мають вже розкол. Як озвучив один із депутатів районної ради, Гал, що немає більшості в раді. Ну, люди добрі, ну сідайте, договорюйтеся, домовляйтеся, вирішуйте питання. Але чого має страдати весь район із-за їх амбіцій, голови ради і голови адміністрації? Чому? Закривайтеся в одному кабінеті, збирайте депутатів, збирайте керівництво, збирайте апарат ваш управлінський, вирішуйте питання. Умовна коаліція була із 19-20 голосів. Апріорі, якщо один хворий чи двоє не прийшли на сесію, вже коаліція так звана не працює. Але я вважаю, що це є неправильно, коли працювати лише з 19 чи 20 депутатами. Потрібно працювати з усіма 36 депутатами, тому що, незважаючи на політичну фракцію чи політичну приналежність, треба працювати в цілому для користі району і не ділити. Безумовно, є криза. Політична є домовленість з депутатами, вони десь виконуються, десь не виконуються, а єдиний вихід – це сідати всім, 36 депутатів, і домовлятися і ставити за мету одну ціль. Це не якийсь округ окремо розбудовувати чи задоволення власних меркантильних інтересів окремо взятих депутатів, а розвиток району в цілому. Якщо буде такий підхід у кожного і в усіх разом, тоді можливий вихід. Потрібно сідати за стіл переговорів. Ви є членом фракції БПП. Так, у районі фактично раді. Представник президента – це і той же голова адміністрації. Не бачите в цьому якихось протиріч? Ви знаєте, абсолютно нема ніяких протиріч. Я вам поясню ситуацію, тому мені боляче, коли саме представник провладної партії робить і здійснює злочинну бездіяльність. Бо я вважаю, що це злочинна бездіяльність – ігнорувати думку депутатів, не подавати проекти рішень на сесію або подавати їх у порушення регламенту і закону. Скажіть, будь ласка, як можна приймати рішення про виділення коштів, коли ми не знаємо, куди і на що ці кошти повинні піти? Я ніколи не проголосую за такий бюджет. Ніколи. Я свою пропозицію виклав у проєкті рішення про недовіру голові районної державної адміністрації. Я на це маю документальні підтверджені докази. Ви вважаєте, що це зніме проблему? Я вважаю, що якщо керівник районної державної адміністрації буде на своєму місці, я не називаю фамілії, бо мені від того, чи там буде Русанюк, чи там буде якась інша особа. Може, Ліхтей там буде? Ви знаєте, Ліхтей не претендує на посади в державній службі, ніколи не претендував. Ліхтей відпрацював на державу досить багато. Значить, я за те, щоб керівник, якому говорять про проблему, якому надають пропозиції, їх враховував, коли керівник районної державної адміністрації каже, що а хто такі депутати? Ну, по-перше, я не є партійною людиною, я не є членом жодної партії, як хтось собі уявляє. І позиція окремого депутата, чи двох, чи групи депутатів – це їхня власна позиція. Коментувати 20 хвилин, я дивився на відео, нісенітниці я не буду. Є у вас матеріали у будь-якого депутата, передайте в правоохоронні органи.
Голова адміністрації апріорі не може влаштовувати 100% всіх. Оскільки ми живемо в демократичному суспільстві, є задоволення, є невдоволення, але для мене оцінку можуть дати лише голова обласної державної адміністрації, президент, ну і люди, звичайно, які будуть оціняти по діях. Я буду відстоювати свою точку зору щодо і просити депутатів проголосувати за недовіру голові районної адміністрації. Питання щодо недовіри обом керівникам слушне, але для того необхідні підстави. Якщо я буду вбачати, що в діях голови районної ради вбачається така ж злочинна бездіяльність, як у діях голови районної державної адміністрації, я буду перший, хто йому висловить недовіру. Я пропоную їм зібратися, депутатам районної ради, всіх фракцій, нормально обговорити, але вони і повинні прислуховуватися до думки сільських голів, тому що ми на місцях бачимо, що нас болить. І ми зобов'язані всі, навіть приречені, сідати, говорити, приймати бюджет, оскільки не може від амбіції одної-двох людей десь страдати цілий район. Я внесу пропозицію про дострокову і позачергову сесію якраз по одному питанню – бюджету і вирівнянню цих всіх проблемних ситуацій, які накопичилися з нового року дотепер.